Для дітей військовослужбовців та учнів-переможців шкільних олімпіад у Великобризовицькій громаді організували спортивно-мистецький захід, приурочений Дню захисту дітей. Дійство розпочалось офіційного відкриття та хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні. На території Острівського ліцею зібрались учні усіх закладів освіти Великобризовицької громади. Сьогодні за ініціативи відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту, відділу культури нашої громади проводиться таке дійство, приурочене Дню захисту дітей. На це дійство прибули наші партнери із обласної військової адміністрації, з педагогічного університету, також долучилися підприємці нашої громади. В цьому дійстві приймають учні з усіх наших ліцеїв громади, а також гімназії. Цікаві підготовлені локації – спортивні, мистецькі і ще багато сюрпризів. Для учнів організували 4 локації – мистецьку, спортивну, науково-дослідницьку, бібліотечну. Також діти прикрашали державні прапори синьо-жовтими відбитками своїх рук, які згодом передадуть військовослужбовцям на передову. Серед дітей, які розмальовували прапори, і першокласниця Ангеліна. Я вчуся в першому класі в Острові. Мені 6 років. Я буду малювати на прапорі малюнок для військових. Також учні проходили спортивні естафети та мали змогу ознайомитись з науковими дослідами, які проводили викладачі Тернопільського національного педагогічного університету. За участь у заході усі діти отримали подарунки, а учасники спортивних естафет – ще й грамоти. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.